Вівсяне печиво активізує роботу кишківника, покращує стан шкіри, допомагає процесам кровотворення. Воно дає енергію і підвищує працездатність. Тому обов'язково готуйте його для своєї родини. З якою начинкою полюбляє вівсяне печиво Іван, я впевнена, знає кожна з вас це. Шоколад. Сухофрукти? Так як ми знали заздалегідь, що улюблена страва Івана – це вівсяне печиво, звичайно, ми підготували для вас набір продуктів. Вівсянка, цукор, ванільний цукор, яйця, борошно, рослину, вершкову суміш. Єдине, що різниця, де ви сказали, що улюблена начинка – це шоколад, тому вам шоколад. Ви сказали, що сухофрукти, відповідно. Які корисніші? Які корисніші? Бабуся все знає. Один, два, три. Почали? Почали. Мама, як же кинулась? По-чесному, по-чесному. Тобі половина, мені половина. А щоб печиво було м'яким та запашним, зазвичай у тісто додають рослинну вершкову суміш. Завдяки поєднанню вершкового масла та олії, які входять до складу суміші, печиво виходить ніжним та довше залишається свіжим. Розвеселилося. Дай мені, будь ласка, цукор. Ви бачите, яка мама? Вона не бачить перешкод на своєму шляху. Вона навіть мене отак здвигає, щоб я відійшла. Беремо 100 грам рослинно-вершкову суміш, яку взяли невістка. Ви забрали Анжелікіну суміш? Додаємо в неї 3/4 стакани цукру і збиваємо потрохи. Але ж ви вчинили не дуже красиво. Я зрозуміла. Бачу ціль. Чи часто робить ваша мамо ось так? Буває. Буває? Це не вперше? Да. І вона каже, що немає конфліктів? Вибачте. Ми зійшлися і все розібралися. Продовжую збивати. Нормально, буває, буває. І додаю 2 яйця. То я вам скажу, що не дай Боже, голодні часи, то ніхто в цій сім'ї голодний не залишиться. Бабуля вирве просто з рота. У невістки і кине сила. Ні, у інших. Це зараз... Це просто сьогодні така ситуація. Ну подивіться на це позитивно. Якщо, не дай Бог, хтось буде чужий, то й невістка, і син, і внуки всі будуть нагодовані. Бабуля молодець. Дрібку солі. Продовжимо далі збивати. Я додала 2 склянки вівсяних пластівців. Для приготування смачного вівсяного печива не використовуйте пластівці швидкого приготування, а кашу, яку потрібно проварити, тому що це додасть користі, пікантності та ароматності. Додали борошно. Можна додавати не тільки пшеничне борошно, а й вівсяне або ж крохмаль. Це ще не всі випробування. Я підготувала для вас іще питання. Ірина, наш психолог. В якому віці потрібно починати дитину навчати користуватися вілкою і ножом? Чим краще дитину кушати? Руками чи приборами? В рік обов'язково. Навіть можна раніше. І чим краще, запитали гіст? Ну, ясна річ, приборами. Він же ж людина. Ага, Анжеліка. Ну, чесно говоря, у мене дитина, в принципі, навчен їсти вілкою і ножом. Да. З 2 років він вміє. Ну, некоторі речі він може їсти руками, кое-що, що потрібно, щоб він їв з вілкою і ножом. Мені здається, що коли дитина до 2 років хоче їсти ручами, ну, це так класно, я кайфую від того, але я його привчаю так користуватися вже і ножем, дійсно. Він сам просить, і виделкою. Проте я не вимагаю, щоб у нього ці були дворянські замашки, знаєте. Моя свекруха завжди їсть з виделкою та з ножем. Дуже красиво, вона полюбляє красиво засервувати стіл. І я їй вдячна за те, що вона привчає мого сина до цих манер, тому що я можу руками щось поїсти, дерзко, знаєте, приймати їжу. Тому я дуже рада, що мій син в цьому схожий на бабусю. Сьогодні учені абсолютно чітко утвердили, що дітки, які кушають руками в ранньому возрасті, вони потім не склонні к перееданню. Вони більш чітко можуть определити, що вони люблять, що не люблять, в каком количестве. Потом, когда ребенок подрастает, естественно, манеры и все остальное. Вот лет с 3 уже можно. В 3 года у нас первый кризис. Он называется «Я сама». И тогда очень важно ребенку дать самому научиться и шнуровать шнурочки, и держать вилочку, и ложечку, и так далее. Зрозуміло. Все, давайте ставимо, ви вже нагріли. Ви хоч зійшлися на температурі, при якій потрібно запікати? Оце єдине, що у нас спільне. Молодці, дійшли згоди. Анжеліка, коментуй. Температура ставимо 180 градусів на 5 хвилин.
Отже, Ірина, скажіть, будь ласка, який типаж свекрухи у Лідії? Абсолютно очевидно, что Лидия у нас сова-всезнайка, у которой в модели поведения присутствует хамелеон. Проте мені цікаво, що ж треба робити Анжеліці? У Анжеліки достаточно простая стратегия действия. Она прислушивается к мнению, она дружит со своей свекровью, это тоже видно. У нее есть свои границы. И я бы скорее здесь советовала бы немножко больше прислушиваться, потому что я думаю, что вы еще очень многому можете у нее поучиться. Знаєте, дівчатка, мене виховувала покійна бабуся Марія. Половина того, що зараз у мене є, ще телеведучі, ще зараз з вами, це її заслуга. Моя матуся народила мене, коли їй було 18. Татку було 22. Вони були молоді, працювали на київському авіазаводі і сутками були в роботі. Мене виховувала бабуся. З 4 років навчала читати. Я по сьогоднішній день дуже люблю читати і навчатися, і це зробила саме вона. Хочу показати вам помимо свого примера. Коли у діток питали, за що ви любите своїх бабусі, чи любите ви їх? Давайте подивимось. Я люблю бабушку. Потому что она жарит вкусные, очень вкусные блинчики. В общем, она заботливая. Бывает такое, что бабушка разрешает делать то, что не разрешает делать мама. Она, например, разрешает рисовать в книжках, а мама нет. У меня две бабушки. Одна Вера, одна Лариса. Лариса – это мама моего папы. Ну, она меня 3 года водила в подготовку в школу, забирала. Мы с ней ходили в магазин. Она мне покупала то, что я хотела. Она мне подарила в 6 лет 100 гривен, которые она замотала в фольгу и положила в орешек. Бабушку мама и папа зовут бабушка Жанна. Она разрешает то, что не разрешают мне родители. Я слушаюсь больше всего маму. Мама моего папы зовут бабушка Валя. Я люблю бабушку Валю за то, что она красивая. Она меня балует и радует. Когда мы ходим с бабушкой в магазин, она покупает конфеты и игрушки. У меня аж целых 2 бабушки. Мою маму и папу зовут Надя. Я очень-очень люблю бабушку. Ну, за то, что она научила меня многому. То, что подарки мне дарят. Аж захотелось бабусею стать. У меня есть 2 бабушки, но я хочу рассказать про одну. Ее зовут Света. Это мама папы. Она очень любит ездить по разным далеким странам. В прошлом году съездила в Париж. Она мне привезла вот такую целую такую цилиндровый пакет с конфетами. А мама только что и ходит на работу. И возвращается домой, ест, спит, просыпается, отвозит меня в школу, забирает меня из школы, привозит домой, делаем уроки, ложимся кушаем, ложимся спать, просыпаемся на утро и то же самое. Ну, когда бабушка с мамой, они какой-то конфликт ведут, то этот конфликт заканчивается мирно. Які б вони не були, ті бабусі, правда. Велике щастя, що вони є, бо в мене їх немає, мені навіть в мої 97, то бабусю хочеться. І хочеться, щоб вона була рядом, яка б вона не була. Це справді важливо. Які можуть бути конфлікти і непорозуміння, якщо ти от зараз подивилася на відгуки дітей? Все. Можна визначити по тому, як діти кажуть про своїх бабусь, що це за бабусі? Ми ж сьогодні свекрух систематизували. Ісходя з того, що ми тут слышали, то ми бачимо, що більша частина любимых бабушек, это все-таки типаж хамелеонов. Но это хороший хамелеон. Это тот хамелеон, который создает пространство, в котором ребенок чувствует себя любимым, защищенным. Это является большим плюсом данного типажа бабушек. Там, где рассказывал ребенок, что всегда он видит, что мама с бабушкой, даже если о чем-то ругаются, конфликтуют, то они всегда находят общий язык. Это была бабушка-собака. Позитивным плюсом бабушек-собак является то, что ребенок
ребенок видит, что они находят компромиссы. Ребенок не получает двойных посланий. Основная часть, мы слышали, что это бабушки-совы, которые занимаются, обучаются, рассказывают, расширяют мировоззрение ребенка. Вот же, прошло 5 хвилин, и мы дістаємо наше печиво. Дівчата, ви вдвох правильно назвали страву дитини. Це вівсяне печиво. Та зараз ми з вами дізнаємось, а з якою начинкою він любить? Це не пісеньки з шоколадом. Я вітаю тебе, Анжеліко, бабушка. Ну, промазала. Ну, промазала, ну нічого. Якщо ви дійшли згоди з улюбленою стравою вашої дитини і просто розійшлися, як ви кажете, у маленькій дрібниці, то ви точно можете дійти згоди у всіх інших питаннях. Чесно, я вам раджу. Ви знаєте, що вона на кухні богиня, і робіть свої справи. У мене є ідея. Богиня можна бути через день. Я дуже вам вдячна, дівчата, що ви сьогодні були з нами.